просто зараз ми передаємо естафету добра нашій колезі Марічці Падалко. Але після того, як вийде вона, легенда Наталка Олексіївна Могилевська. Наталю! Привіт! Ми вас дуже раді бачити. Класно, що ви в нашій компанії. Добрий вечір, моя люба Україно. Я дуже скучила за тобою, дуже рада сьогодні тебе бачити. І я за цей карантин записала просто неймовірний, дуже красивий альбом пісень моїх відомих, які ви дуже гарно знаєте, але вони зроблені просто як неймовірний джаз. Дорогі мої лікарі, дякуємо вам. Цей концерт заради вас. Дякую. Віра в сон, що ходить поміж нами, а про любов шалену донестями, яку показують в кіно, коли звучить сумна мелодія. Пе-пе-ра-пе-пе, марафон, літають дні за днями, і знову і знову, усе життя і прямо, де тільки хочеться неба. Душа моя, і мати силу відірватись від землі під крилом авіалі і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив. Мара-пе-пе-пей, відірватись від землі. Лежить земля в тумані, я знаю вдома, не спить моє кохання, і зачаровано шукає в небі, де ж летить його мала, його мала. Віра в сон, що треба далі жити, а про любов, де ми щасливі діти. І знову хочеться не рвати струни, як були душа моя.